Людмила Куча прийшла на консультацію до лікаря стосовно другого курсу хіміотерапії. Про хворобу дізналася у 2018 році. У березні 2020-го стався рецидив. Каже, у лікуванні її не відмовляють. Якщо хіміотерапія, так, вони приймають. Вся решта на карантині. Дуже часто відвідую. Ось 3 тижні тому робила перший курс хіміотерапії. Зараз буду робити другий, потім ще третій. В онкодиспансері 10 відділень. Зараз на стаціонарному лікуванні перебувають 128 пацієнтів. До карантину їх було більше 200. Оперативні втручання лікарі проводять за наявності злоякісних новоутворень. Ми виконуємо тільки операції онкологічним хворим, невиконання яких приведе до тяжкої втрати здоров'я у цих хворих. Тобто на даний момент відтерміновані всі операції на доброякісних патологіях, відтерміновані операції реконструктивні, це операції, які можуть бути прооперовані через 2 місяці, і це не нанесе шкоди їхньому здоров'ю. До поліклініки доступ обмежений. На вході медичні працівники перевіряють наявність масок та бахіл. Лікарі обмежили кількість пацієнтів, які можуть прийти на консультацію. Надаються консультації тільки людям з онкологічною патологією, тільки людям, у яких є направлення від сімейного лікаря або з іншої лікарні, де був майже верифікований злоякісний процес. В онкогінекологічному відділенні зараз перебувають 18 жінок. Пацієнтки одягають маски. Від січня тут лікується Віра. У жінки 3-я хіміотерапія. Порівнює період до карантину та як відбувається лікування зараз. Сюди дійсно нікого не пропускають. Як настав карантин, сюди дійсно нікого не пускають. Сторонніх і навіть супроводжуючих. Умови дуже хороші, лікарі дуже уважні. Ми всі дотримуємося правил, яких від нас вимагають. Усі в масках ходимо. Правил карантину ми дотримуємось. Звичайно, тут менше людей стало. Операції практично не робляться. А було дуже багато людей – відвідувачів і хворих, а зараз набагато менше. Кількість операцій у відділенні зменшилася на 50%, говорить завідуючий онкогінекологічним відділенням Олег Коваленко. Ми суворо дотримуємося карантину. Доброякісні пухлини ми не оперуємо. Оперуємо тільки рак. Якщо раніше у нас в день було 5 операцій, то зараз 2-3. Та все одно потік хворих йде, багато хто бажає тут оперуватися. Але поки в зв'язку з карантином ми їм відмовляємо. Антисептики, медичні маски та бахіли. Заступниця медичного директора з медсестринства Ірина Балаганова каже, медпрацівники засобами індивідуального захисту забезпечені. На даний час у зв'язку з карантином в нас закуплено 15 тисяч одноразових масок. І собственними силами ми нашили марлеві маски в кількості 1000 штук. Антисептики в нас теж фірма виграла по тендерним торгам. Нам все доставлено. Ну, ми ще шукаємо, де можна закупити, тому що на даний час дуже тяжко знайти фірму, у якої на складі хоч щось є, тому що зараз весь город і вся країна це шукає. Тому антисептики в нас, в принципі, є, але хотілося б мати більше. Під кожною процедурою ми моємо руки. В течение 30 секунд обрабатываем ладошки, пальчики, между пальцами и большой указательный палец. Хорошо смываем на протяжении также 30-40 секунд. Потом у нас стоит АХД. Обрабатываем руки. Їх ми не висушуємо, вони сохнуть самі. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.